Вже більше 10 років Олександр живе в далечині від цивілізації, хоча за своє життя пощастило побувати в різних країнах. Та саме тут, серед мальовничих гір Великобрезнянщини, він разом із батьком знайшов свій дім, побудувавши будинок на залізничній станції Щербен, практично на Ужгородському перевалі. Чоловіки стали єдиними його постійними мешканцями. Аби заробляти на життя, вирішили зайнятися так званим сільським туризмом. Цього літа я бачив на своїй садибі Щербінь. Дуже багато людей із Чорного моря. Ми до них, вони до нас. Тут немає старовинних пам'ятків архітектури, однак є гори. Любителів екстриму Олександр не раз відводить до вже недіючого залізничного тунелю. Ще за часів Австро-Угорщини на початку 20-го століття тут проклали залізничну колію. Як розповідає чоловік, в радянські часи, а саме в 1963 році, тунель навіть хотіла електрифікувати, так як на зміну паровозам прийшли електричні потяги. Однак природа була іншої думки, часті суви ґрунту змусили оминати тунель та прокласти інший маршрут через Ужгородський перевал. Австро-Угорщина побудувала за 5 років всю залізницю, і тут колись ходив паровоз. На шкода і жаль, бо відбувся сув ґрунту в нашому Закарпатті. І радянські часи дуже-дуже відсипали, але нічого не вдалося. Прийшлося добувати 4 тунеля, щоб підняти їх на Щербінь. Сьогодні ж тут часто можна побачити туристів, які приходять, аби пройти крізь старовинний тунель завдовжки близько 350 метрів. На зміну ж потягам сюди прийшли автомобілі. Незважаючи на пророку, тут завжди є чим зайнятися. В літні дні чоловіки влаштовують туристам екскурсії. Збирання високогірних ягід, грибів та різних трав. Взимку на гостей чекає гарячий чан, баня та власноруч зроблений ставок, який завжди наповнюється від кристально чистого джерела. Все це чекає на туристів, якому дістатися сюди також свого роду екстрим. Адже інфраструктура тут не надто розвинена. Гірську дорогу витримає не кожен автомобіль. Та, на щастя, рятує залізниця, яка і є головним транспортом доставки туристів. Проте і тут все не передбачено для подорожуючого. Люди приїхали, наприклад, в 10 ранку у Львів. Вони ждуть до вечора, щоб сісти на Солотвицький. Тут у 20-15 відправили. До вечора ждуть. Вони б могли, як раніше було. Раніше було так, що відправлялася там у 12, вона приїжджала в Сянки, люди пересіли на другу електричку і поїхали далі. Зараз це... Тут, я говорю, як враги народу. За рік подивитися та відчути всю навколишню красу сюди приїжджає не один десяток туристів, як з України, так і з Європи. Багато з них є частими гостями садиби Щербен. Я вже не вперше в Україні, приїжджаю сюди досить часто, оскільки тутешня природа, гори, люди зачаровують одразу. Моє хобі – фотографувати, і найбільше в об'єктиві хочеться бачити саме дику природу. Для туриста, який має намір відірватися від цивілізації, побути в тиші та спокої – це саме таке місце. Та, на жаль, комфорт для туристів лише на приватній території господарів. Туристична інфраструктура в цьому регіоні не надто розвинена. На відміну від недалеких сусідів Словаччини та Польщі. Дороги потребують ремонту, а піші маршрути на горах – облагородження. Yeah.